Настьона, знімаємо. Друзі, вітаємо вас на нашому каналі Бабасіки. Сьогодні ми вибрались, як ви бачите, на пляж. Ось от наш... Вас бачний добрий. Дядя Сережа наш. Приїжджайте в гості. Це наша Настуня, похресниця, така маленька дівчинка. Це наш Денисик тут в басейн кидає пісочок. Денисик, що ти робиш? А де це Любчик? А це тут Любчик заховався в наметику, так, Любчику? Ну, то поламалось. Що поламалось? Ми щойно купалися, вилізли з водички, це зараз тут обсихаємо. Такий у нас є наметик. Це круг любомировий, покажемо, як він клаває. Наш літачок. Ну, десь отак. А дівчата наші зараз купаються. Ще можна їх буде показати, познімати. Так що буде цікаво, дивіться далі. Денисик, куди побіг? Денисик. Тилінь-тилінь. Потопав сам кудись уже наш Денисик. Потопав. Друзі, ми продовжуємо. Ми гуляємо. Така наша компанія, ми тут гуляємо з дітками, відпочиваємо. Денисик. Денисик тут уже подружився з Настею. Вони їдять спільно кукурудзяні палички, бачите? От так. Каналізацію втопає туди, дальше, дальше. Денисик, Настунька, ку-ку. Ку-ку. Клас. Сюди дивиться. Ага. А Любчик там собі робить каналізацію з басейна. Любчик, подивись туди. Любомир. А розкажи, що ти робиш? Я роблю такий забутчик, що отак тикло-тикло, потім падав, а потім, щоб було вже затікало нікуди, просто там було в басейні. Ага. В басейні. Такий у нас басейник. Любчик риє тут яму. Цілом весело ми вибрались так. Тут, правда, дикий такий більше пляж, але класний в тому плані, що тут чиста вода. Ми на Дніпрі, хто не знає, ми на Дніпрі. Чиста вода і не дуже багато людей, що якби дуже комфортно для нас. Дядя Сережа тут щось розповідає нам. Про капусту. Я говорю, що є хороший бізнес, але я вам, ребята, не розкажу. О, ясно. Буде конкурентів багато. Та мамулька. Нічого. Ти задоволена? Покупалася? Класно, супер. І пішли ще купатися. Пішли, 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 пішли. Друзі, ми тут ще досі купаємось. Вже трошки вечоріє, але саме кайф. У нас трошки додавалась компанія. Подивимось, як тут ми купаємося. Так, це дядя Сережа купається з Настею і з Юлією. Бульк. І з літачком. Ми вже трошки потихеньку збираємось, вже вечоріє, будемо збиратися додому. Гарно сьогодні покупалися, відпочили. Кому цікавий наш день, наш влог, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і залишайтеся з нами, ще буде багато цікавих відео.